Перший випадок африканської чуми свиней в цьому сезоні зареєстрували на Кіровоградщині. Інфікованого кабана виявили в Кропивницькому районі в селі Івано Благодатне. Фахівці провели лабораторне дослідження, під час якого встановили причину загибелі тварини африканська чума. Наразі спеціалісти проводять епідзаходи, аби локалізувати зону розповсюдження інфекції та не допустити її поширення. Це заборона на вивезення, перегрупування, забій тварин, а також обмежено доступ стороннього транспорту та людей до підсобного господарства. На в'їзді до населеного пункту наразі встановлено блокпост та проводиться дезінфекційна обробка транспорту, який в'їжджає та виїжджає з населеного пункту.